Bir hiyer adını Igor Kovalczy, Lubomir Litvinchuk, Yuri Lebedev. Yuri Lebedev, пожалуйста. Надо. Чумак Иван Иванович, президент 23-го года.
і спортсмени вагової категорії до 55 кілограмів. Сергій Радушко, Ігор Ковалджи, Любомир Литвинчук, Юрій Лідіньов. Підійдіть, будь ласка, для нагородження до третього кілограму. Считали один вес. Это интересно, какой вес. Послезавтра, Саня, послезавтра один вес, да?
На выходные, на выходные, один день.